На дворі рік 401. Дружина імператора Аркадія Євдоксія народжує хлопчика, якому дають ім'я на честь дідуся Феодосій. У Константинополь з вигнання повертаються Авреліан, Іоанн та Сатурнін, які, як ми пам'ятаємо з минулого епізоду, були противниками того, щоб готи обирались на військові та політичні посади. Нещодавно у Константинополі було вбито близько 10 тисяч готів, і готський полководець на ім'я Гайна втікає з міста. Йому навздогін відправляється Фравіта, теж гот, але, скажімо так, романізований. Фравіта загнав Гайну до Дунаю і, не маючи вибору, Гайна та його поплічники перетинають Дунай та потрапляють у руки гунів, очолюваних вождем Ульдіном. Гайну було вбито у битві, голову полководця відрубано, засолено та відправлено у Константинополь. За цей трофей імператор Аркадій заплатив Ульдіну добрячу суму золотом. Фравіта повернувся у Константинополь з тріумфом, але він був хоч і романізованим, але усе ж таки готом. Авреліан та антиготська коаліція звинувачують Фравіта у зраді, а імператор Аркадій віддає наказ на страту Фравіта. Починаючи із середини 399 року, готський вождь Аларіх, якого було призначено Аркадієм та Євтропієм, командуючим Ілірійською армією, не отримує виплат із Константинополя. Нагадуємо, що Аларіх був, скажімо так, щитом на Ілірійському кордоні, який мав оберігати римську територію від посягань Стелихона, опікуна Гонорія, імператора західних римських територій. І отже, не отримавши золота, Аларіх пропонує свої послуги Стелихону та Гонорію, але ті відмовляють, і Аларіх, зібравши своїх вояків, у 401 році вирушає у Італію. Друзі, вітаю! Ми продовжуємо подкаст із серії «Падіння Заходу», і сьогодні ми поговоримо про головні події, які відбувались із 401 по 408 рік. Але перед тим, як розпочати, я вже традиційно хочу подякувати усім глядачам, які туцькають вподобайки та коментують наші епізоди. Також щира подяка усім тим, хто підтримує наш канал на платформі Buy Me a Coffee. Але попрошу вас поки що припинити спонсорство нашого каналу на цій платформі. У Buy Me a Coffee виникли проблеми з виплатою донатів в Україні, і тому ми призупиняємо з ними співпрацю. Що ж, заварюйте чай або каву, ми розпочинаємо. З 395 року Стелихон, опікун Гонорія, намагався отримати опікунство ще й над імператором Сходу Аркадієм. У 401 році Євдоксія народжує Аркадієві хлопчика, і Стелихон відмовляється від опікунства. Між братами і імператорами досягнуто миру, і вони обидвоє займають посади консулів у 402 році. У тому самому 402 році імператор Сходу Аркадій проголошує співправителем свого однорічного сина Феодосія. Між братами-імператорами мир та злагода, але ще раніше, у 401 році, вандали та алани перетинають кордон західних територій та нападають на провінції Норік та Реція. Флавій Стелихон збирає більшу частину італійських легіонів та вирушає на боротьбу із загарбниками. Восени 401 року Аларіх отримує звістку про те, що Стелихон із значною кількістю військ відбув на війну, і це підштовхнуло готського вождя до нападу на Італію. Аларіх швидким маршем перетинає Юлійські Альпи і встигає це зробити ще до того, як усі проходи засипе снігом. Наприкінці 401 року Аларіх та готське військо беруть в облогу місто Аквілея та тримають цю облогу до початку 402 року. Можливо, якби у готів були облогові машини і трохи більше облогової практики, вони би захопили Аквілею. Але розуміючи, що Аквілею їм не захопити, Аларіх знімає облогу та відправляється у Медіолан – сучасний Мілан, де розташовано головну резиденцію імператора Гонорія. Стелихон знав про те, що відбувається в Італії, але вдіяти нічого не міг, адже усі проходи через гори завалило снігом, і Стелихон був змушений чекати до потепління, щоб відбути у Італію та протистояти Аларіху. Звісно, полководець не сидів склавши руки. Він віддав наказ британським легіонам перетнути Ла-Манш, перейти через Галію та Альпи і врятувати Гонорія. Наказ врятувати Гонорія було віддано і легіонам на Рейні.
Стелліхон наказує сформувати легіони з лояльних германських племен та навіть оголосив набір у італійську армію, призиваючи до лав навіть рабів. Але на все це потрібен був час, якого у Стелліхона та Гонорія не було, а Ларіх підходив до Медіолану. Імператор Гонорій намагався втікти у Галлію, але готська кавалерія перехопила імператора та змусила його зачинитися у місті Хаста. І це врятувало життя Гонорія, адже місто мало високі та міцні мури, які готи не могли прорвати. У Римі царювала паніка. Містяни, знаючи, що основна армія разом із Стелліхоном застрягла у Норіку, а британські легіони дійдуть до Італії хіба що за півроку, починають готуватись до облоги. Заготовляється провіант, виготовляється зброя, кволо, але набираються міські загони охорони та укріплюється мур Авреліана. Наприкінці січня розвідка Стелліхона доповідає, що сніги в горах почали танути. Тепла зима 401-402 років була на боці римлян. Вислухавши розвідників, Стелліхон віддає наказ негайно вирушати в Італію, і вже на початку лютого римська армія відправляється рятувати римлян від готської навали. Стелліхон прибув до Медіолану у березні 402 року. Полководець не зволікав, і вже у першу ніч після прибуття римська армія вдало атакує табір готів Аларіха. Аларіх відступає від Медіолану, і зранку мешканці міста радісно зустрічають Стелліхона, який залишив у місті декілька військових загонів та відправився у Хасту, де в облозі перебував імператор Гонорій. Ті нечисельні загони готської кавалерії, які кошмарили Гонорія у Хасті, дізнавшись про те, що Стелліхон вже на підході, накивали п'ятами. Хвала Стелліхону! Імператора врятовано, готів відігнано, але ще не переможено. Після перемоги біля Медіолану та Хасти Стелліхон вирішує, що ці міста не підходять для безпеки імператора. Він віддає наказ перенести імператорську резиденцію у місто Равенна, яке було легше захищати, адже Равенна була оточена болотами, мала вихід до Адріатичного моря та лише одну дорогу у місто. Нам важко уявити, щоб такі видатні імператори, як Август, Траян чи навіть філософ Марк Аврелій, почувши про навалу якихось там варварів, переносили свій двір з Риму у будь-яке інше місто. Вони набирали армію та рятували імперію, але тепер часи змінились, і Стелліхону потрібно було рятувати життя Гонорія у добре захищеній та тактично вигідній Равенні. Владнавши усі справи з переїздом у нову резиденцію, Стелліхон відбуває наздоганяти готів, які втікали у сторону Галлії. Римська армія наздогнала готів біля міста Поленція напередодні Пасхи, тобто на початку квітня 402 року. Як і у випадку із битвою біля Медіолану, Стелліхон не мав наміру втрачати час. Він прагнув розбити готів і йому було байдуже, що він розпочне бойові дії у свято Пасхи. Готи вважали, що християнин Стелліхон не наважиться на атаку в таке велике свято, але вони помилялись. Коли готи, які, до речі, сповідували християнство аріанської течії, святкували Пасху, аланська допоміжна кавалерія римської армії атакувала табір готів Аларіха. Готи спочатку розгубились, але зібравшись, дали відсіч аланам та навіть вбили їхнього командира. Здавалось би, готи перемагають, але Стелліхон, який пильно стежив за ходом битви, кидає в бій основні сили римської армії. Чисельна перевага була на боці римлян і, зазнавши втрат, Аларіх та його військо відступають. Римляни захопили готську скарбницю, беруть в полон багатьох готських вождів та навіть дружину самого Аларіха. Готи програли та рятуються втечею. Армія Стелліхона наздоганяє готів неподалік Верони, де відбувається ще одна згубна для готів битва. Після битви біля Верони на сторону Стелліхона переходить велика кількість вояків Аларіха, яких Стелліхон інтегрує у римську армію. Здавалось би, що потрібно лише докласти невеликих зусиль та добити повсталих готів, але Стелліхон припиняє кампанію та відпускає Аларіха із залишком його народу. Нам невідомо, чому Стелліхон відпустив Аларіха, надав йому титул Дукса Паннонії, щось на кшталт командуючого військами Паннонії, та дозволив готам розселитись у цій самій Паннонії.
Історики до сих пір ламають собі голови над цим питанням. Одна з версій наголошує на тому, що Стилігон не полишив мрії захопити східну територію Римської імперії, і йому потрібна була вірна людина на кордоні між Сходом та Заходом. І цією людиною, на думку Стилігона, мав би бути Аларіх та його вже нечисельне військо. Наступні три роки після перемоги римлян над готами Аларіха були більш-менш спокійними. Наприкінці 405 року кордони Західної Римської імперії перетинають готи, які рятувались від навал гунів. На думку сучасних істориків, готи, які перетнули кордон у 405 році, не мали наміру грабувати території Західної Римської імперії, а прагнули оселитись на римській території, як це зробили готи Фритігерна у 379 році. Але усе ж таки без вбивств та пограбувань зі сторони готів не обійшлось. Ці нові групи готів очолював Радагайс. Давні історики писали, що чисельність готів Радагайса сягала 200 тисяч, це згідно із записами історика Павла Орозія. Зосим писав, що готів було 400 тисяч, але сучасні історики сходяться на думці, що готи не перевищували кількості у 50 тисяч осіб – чоловіків, жінок та дітей. Якою би не була кількість новоприбулих готів, Стилігонові потрібно було владнати це питання – або силою, або переговорами. А так як Радагайс навіть не намагався домовитись із римлянами, Стилігон вирішує наваляти непроханим гостям. Найперше Стилігон відсилає до Аларіха посланців із непоганою сумою грошей і з проханням не втручатись у конфлікт. Стилігон побоювався, що Аларіх може об'єднатись із новоприбулими співвітчизниками та знову піти на Італію. Аларіх, отримавши добрячий відступний, залишився осторонь війни між Стилігоном та Радагайсом. Готи Радагайса бешкетували в Італії до серпня 406 року та дійшли аж до Флоренції. А Флоренція – це лише за 280 кілометрів від Риму, і в Римі знову розпочинається паніка. Запасаються провіантом, укріплюють мури, ну і все таке. Можливо, готам Радагайса вдалося би і далі просуватись Італією, якби Радагайс не розділив військо на три частини. Це зіграло на руку Стилігону, адже римським військам було легше битись із невеликими загонами, ніж з багаточисельною армією готів. Що ж, готи біля Флоренції, яку планують взяти в облогу, але на допомогу флорентійцям приходить Стилігон, який вже накостеляв двом групам готів дорогою до міста. Готи відступають до міста Ф'єзоле, де потрапляють у облогу. Залишившись без засобів для існування, голодні та спраглі готи намагаються прорвати облогу та втікти. Звісно, нічого в них не вийшло. Більш чисельна та більш професійна римська армія з легкістю перемогла готів Радагайса. Радагайс потрапив у полон, де йому і відрубали голову. Багатьох готів було взято у полон. Близько 12 тисяч вояків Радагайса перейшли на сторону римлян та приєднались до римської армії як допоміжні легіони. Жінкам та рідним готів, що приєднались до римської армії, надали право на проживання на римській території Західної імперії та землю для господарства. Після цієї перемоги Стилігон, ну і звісно ж імператор Гонорій, опинились у зеніті слави. Вони навіть відсвяткували тріумф, і цей тріумф відбувся, як і колись, у славетному Римі, мешканці якого останніми роками тільки те й робили, що готувались до облоги. Тепер, святкуючи тріумф, римляни відчували, що їм не загрожує ні один ворог, адже їх захищають імператор Гонорій та Флавій Стилігон. У тому самому 406 році, перебуваючи на вершині своєї слави, Стилігон наважується позагравати з Аркадієм, східним римським імператором. Від імені Гонорія та Стилігона у Константинополь надходить лист з вимогою віддати Гонорію усю територію Ілірика, яка, до речі, належала заходу до розділу цієї провінції імператором Феодосієм у 395 році. Що спонукало Гонорія та Стилігона до таких дій? А спонукала їх смерть Євдоксії, дружини Аркадія, яка мала неабиякий вплив на свого чоловіка. Отже, після смерті Євдоксії у 404 році на сході імперії утворився, скажімо так, політичний вакуум. Аркадій був неспроможним приймати будь-яке політичне рішення, а завжди слухався своїх радників і особливо жінку. Але Євдоксія крякнула і Стилігон, підмовивши імператора Гонорія, вирішує скористатись ситуацією.
Можливо, конфлікт із Сходом розпочався би раніше, але, як нам вже відомо, Західну Римську імперію турбували готи, і Стиліхон був зайнятий усуненням цієї проблеми. А поки Стиліхон тлумив варварів, у Константинополі радником Аркадія став досвідчений політик на ім'я Флавій Антемій. Отримавши лист від Гонорія з наказом віддати Ілірик, Антемій та Аркадій відповіли: «Дулю вам, а не Ілірик. Не пхайтесь. Громадянська війна нікому не потрібна. Будьте нормальними людьми і тоді житимемо у мирі та злагоді». Але Стиліхон не здавався. Він домовився із своїм колишнім ворогом Аларіхом, якому обіцяв приблизно наступне: «Вирушаємо на схід, беремо Константинополь, нам з Гонорієм уся слава та влада, а тобі – командування Східною Римською армією, величезну купу грошей, ну і усілякі там приємні плюшки для твоїх людей». Аларіх погоджується і наприкінці 406 року, зібравши військо, вирушає у Епір, де має очікувати на Стиліхона. Об'єднавшись, римляни та готи мали йти на Константинополь, але не так сталося, як гадалося. Усі плани Стиліхона перекреслили нові навали варварів на Галлію, але цього разу римську територію кошмарили вандали, алани та свеви. Коротше кажучи, 31 грудня 406 року германські племена перейшли Рейн та розпочали грабувати римські території, підпорядковані Гонорію. Але грабуючи Галлію, германці довго не затримувались на одному місці. Тобто спустошили поселення та пішли далі. Стиліхонові не вдалося вдало організувати захист Галлії. Римські вояки не отримували вирішальних перемог, і германці просувались, грабуючи міста та поселення Галлії. Давні історики пишуть про такі пограбовані міста, як Майнц, Трір, Турне, Ам'єн, Париж, Орлеан та Тулуза. Забігаючи наперед, скажемо, що вандалам, аланам та свевам вдалося дошкандибати аж до самої Іспанії і там уселитись у 409 році. Але це буде у 409 році, а зараз на дворі рік 407, і окрім навали германців, з якою невдало бореться Стиліхон, римські легіони у Британії піднімають повстання. Британські легіони не задоволені командуванням Стиліхона і тим, як варвари грабують Галлію. Спочатку легіонери Британії обирають імператором такого собі Марка, якого стратили через півроку за неефективне командування. Наступним імператором було обрано Граціана, якого теж грохнули за декілька місяців, адже він теж не виправдав надії британських легіонів. Третя спроба була вдалою для британських військ. Імператором було обрано Флавія Клавдія Костянтина, який буде відомим в історії як Костянтин III, але ми будемо називати його просто Костянтином. Отже, британські легіони, очолювані Костянтином, перетинають Ла-Манш та встановлюють панування на тих гальських територіях, якими вже пройшли германські племена. А у 408 році Костянтин володарює вже і над центральною частиною Галлії. Костянтин не шкодує британських грошей на відновлення Галлії і тим завойовує прихильність, а от Стиліхон прихильність римського народу навпаки втрачає. У 408 році Костянтин надсилає листа Гонорію з пропозицією призначити його офіційним співправителем західних територій Римської імперії. І, можливо, Гонорій і погодився, якби не Стиліхон. Стиліхон вмовляє Гонорія відмовитись від пропозиції Костянтина та відсилає проти повсталого узурпатора частину римського війська та допоміжну готську кавалерію. У першій битві проти легіонів Костянтина готам вдалося перемогти. Костянтин відступив, але узурпатору на допомогу поспішив його син Констант, який розбив готів та вбив декількох готських командирів. Після цієї поразки понівечені допоміжні готські легіони римської армії втікли назад до Італії. Після цієї поразки життя Стиліхона стало ще важчим, але поразка у Галлії була не останньою проблемою Стиліхона та Гонорія. Ми якось забули про Аларіха, який очікував на Стиліхона у Епірі, щоб, об'єднавшись, піти на Константинополь. У 408 році війська Аларіха, перебуваючи у Епірі, час від часу грабували поселення, щоб мати хоч якісь харчі. Гроші, отримані від Стиліхона, закінчились, а похід на Константинополь відкладався вже з відомих нам причин.
Готи почали бешкетувати у своєму таборі та косо дивились у бік свого полководця. Аларік зрозумів, що ще трохи і йому гаплик. Тому він зібрав своє військо, перед яким виступив з приблизно такою промовою. Шановні співвітчизники, римляни нас в черговий раз надурили, залишивши нас на призволяще далеко від рідних домівок. Зараз в римлян далеко не найкращі часи. Галлію грабують германці, а владу над іншою частиною Галлії захопив Костянтин. Тому пропоную усім нам дружно зібратись, піти на Рим, наваляти римлянам по перше число та відібрати у знахабнілих римлян усе, що нам належить. Золото, жінок, перець та владу. Хто за, прошу голосувати. Готське військо лише зраділо такому рішенню свого вождя і, зібравши монатки, швидким маршем вирушили на Рим. Дійшовши до провінції Норік, Аларіх вирішує пригальмувати та надіслати листа Стеліхону, вимагаючи від нього 4 тисячі фунтів золота. Своїм військам Аларіх пояснив, для чого нам вмирати, якщо можна вимагати від слабких римлян грошей. Ми зараз у кращому становищі і римляни погодяться. І Аларіх був правий. Стеліхон, який розривався у війні проти германців та проти узурпатора Костянтина, звернувся до сенату з проханням заплатити Аларіху. Сенат відмовляв, але згадавши про те, що римська армія на даний момент далеко не в найкращому стані і вона не зможе захистити Рим як колись, погоджується. Аларіх отримав своє золото та пригальмував наступ на Рим. В той час Стеліхон вже зовсім опустив руки і цим скористався Олімпій, начальник імператорської канцелярії Гонорія, якого, до речі, призначив сам Стеліхон. Коли Стеліхона не було у Равенні, Олімпій надає Гонорію підроблені листи, написані рукою Стеліхона. У цих листах написано, що потрібно зібрати армію, негайно вирушити на Константинополь, вбити Аркадія, а на престол посадити сина Стеліхона Євхерія. Гонорій проковтнув наживку та наказав заарештувати Стеліхона, який усе своє свідоме життя служив Гонорію вірою та правдою. Неправдива звістка про зраду Стеліхона розійшлась теренами Західної імперії і неабияк обурила римських вояків. Вони підняли повстання проти Стеліхона в Кіциномі, і Стеліхон, рятуючи своє життя, втікає з табором. Але його ще супроводжує частина вірних йому військ готської кавалерії. На одній із нарад готи пропонують Стеліхону розбити римських вояків у Тіциномі та повернути владу у війську. Стеліхон відмовляє, адже якби він так вчинив, це було би повстання проти Гонорія. Тоді готи відвертаються від Стеліхона, який прямує у Равенну до Гонорія з наміром усе йому пояснити. І хоча готи відвернулись від свого командира, сотня вірних вояків супроводжувала Стеліхона у Равенну. Прибувши у Равенну, Стеліхон з прибічниками зачиняється в одній з християнських церков. 22 серпня 408 року до дверей цієї церкви прибувають вояки міського гарнізону Равенни на чолі з Геракліаном. На зустріч Геракліану виходить священник для переговорів від імені Стеліхона. Геракліан віддає священнику лист від імператора Гонорія, в якому написано, що Стеліхона мають затримати та відправити до імператора для пояснень. Стеліхон, прочитавши листа, виходить з церкви і коли його оточують вояки міського гарнізону Равенни, Геракліан зачитує другий лист від імператора Гонорія. У цьому листі наказ на страту Флавія Стеліхона. Прибічники Стеліхона намагались врятувати свого вже колишнього командира та вступили у сутичку із вояками гарнізона. Цю сутичку зупинив сам Стеліхон, наказавши своїм прибічникам не перечити словам імператора Гонорія. У той самий день, 22 серпня 408 року, Флавія Стеліхона, одного з найкращих полководців римської армії, було страчено. Йому привселюдно відтяли голову, яку натягнули на палю та виставили біля міського муру Равенни. Якщо я не помиляюсь, голова Стеліхона буде першою у майбутній жахливій колекції Равенського муру. Дружина Стеліхона Сирена та його син Євхерій втікли в Рим, але їхнє життя в цьому місті не було довгим та щасливим. Що ж, після страти Стеліхона Західна Римська імперія отримала ворога в обличчі узурпатора Костянтина, завжди хитрого готського вождя Аларіха та Олімпія, який мав значний вплив на трусливого імператора Гонорія.
Як Олімпій та Гонорій впорались із ситуацією на Заході та чи дійшов нарешті Аларіх до Риму, про це ми поговоримо у наступному епізоді із серії подкастів під назвою «Падіння Заходу». Добра усім, крім ворогів, почуємось!